Це FPV-дрони 7-дюймові. Це 10-дюймові дрони-бомбери. Ці дрони волонтери руху підтримки закарпатських військових змайстрували самотужки. З січня місяця започаткували проект «Рій» і замість готових приладів закуповують запчастини. Комплектуючі, рама – це якби самий простий компонент, двигуни. Тут всередині електроніка, відеокамера з відеопередавачем. Фахівців, які збирають ці дрони, ми знайшли в своєму середовищі серед волонтерів. І це люди, які своїми руками колись паяли, щось працювали, робили. Вони пройшли спеціальний курс навчання. Щоб майструвати дрони, пройшли відповідне навчання. Прилади неодноразово тестували. На фронт за 2 місяці роботи вже відправили більше сотні різних дронів. Наші фахівці досягли високого рівня збірки і налагодження так, щоб ворог міг почути дрон тільки в останній момент. На кожному дроні на FPV ми як мінімум 5 тисяч гривень економимо, зберігаємо. На 10-дюймовому від 7 і вище. Щоб змайструвати 45 дронів, волонтерам потрібно всього тиждень і 500 000 гривень. Аби кошти було легше зібрати, започаткували іменні збори коштів в честь загиблих героїв. Так днями до Дня діджея донати у торгових центрах Ужгорода збирали рідні та друзі загиблого воїна Максима Науменка. Цілий день ми збирали в торгівельному центрі скринькою з друзями, з дітьми друзів, цілою компанією збирали. Це все приурочено. 9 березня буде день діджея. Максим був діджеєм, у нього була величезна колекція платівок вінілових. Він з касет грав, з платівок, з усього він грав. Він музику дуже любив, він жив музикою. Прийшла війна, і Макс мусив повернутися на Донеччину, захищати свою землю. А ми хочемо, щоб пам'ять про нього жила, помститися за нього. Відправляють на фронт дрони з підписами. Данило Богуславський – це хлопчина, сонечко наше. Руслан Ференці – це швидкий, моторний боєць. Василь Герич – перечинський хлопчина. Його ім'ям названа вулиця в його рідному місті. Волонтери сподіваються, що така акція допоможе збагатити військових і тим самим наблизити перемогу України.